Стартувала одна з головних подій у футболі – чемпіонат світу, який приймає Катар. Вже є сенсації та круті матчі, але мова сьогодні піде не стільки про футбол, скільки про футбольні гроші. Чому це важливо? Перший турнір такого рівня проходить у країні Близького Сходу. Через спеку матчі вперше пройдуть наприкінці року, а не влітку, як зазвичай. Вперше країна-господар витрачає на підготовку величезні суми, будуючи майже всі стадіони з нуля. І таких вперше доволі багато. А також обрання Катару як господаря турніру викликало питання про корупцію у футбольних кабінетах. Дійшло навіть до кримінальних справ проти тодішніх очільників FIFA та UEFA. Сьогодні розповім, скільки грошей буде витрачено, чому хотіли бойкотувати турнір, а екс-голова FIFA Йозеф Блаттер, який всіляко розхвалював країну раніше, тепер каже, що мундіаль у Катарі – помилка. Поїхали! Організатора CS2022 назвали у швейцарському Цюріху 2 грудня 2010 року. Там знаходиться штаб-квартира FIFA. У той же день, до речі, і РФ отримала право провести CS2018. Так, для розуміння, Катар вперше у своїй історії організовує заходи такого масштабу. І це перший чемпіонат світу, який проводиться в арабській країні і перший у державі з мусульманською більшістю. Це накладе обмеження, які для вболівальників здаватимуться несумісними. Кандидатами на проведення CS2022, крім Катару, були Австралія, США, Південна Корея і Японія. У першому турі голосування з перегонів вибила Австралія, у другому – Японія, у третьому – Республіка Корея. Боротьба у вирішальному турі розгорнулась між американською і катарською заявкою. І остання набрала 14 голосів, а перша – 8. Арабський світ заслуговує на проведення чемпіонату світу з футболу. Перше я відвідав Катар 15 років тому. Там проживало 400 тисяч осіб. Зараз там 1,6 мільйона. Інфраструктура вдосконалюється неймовірними темпами. Це країна величезних, необмежених можливостей. Абсолютно впевнений, що Катар зможе успішно провести чемпіонат. Вибір Катару у фіналі голосування тоді став несподіванкою, адже всі, навіть сам Блаттер, були впевнені, що переможуть Сполучені Штати. Як же так сталося? Як виявили згодом, просуванням Катару займались катарський адвокат Хасан Аль-Тавади і тодішній президент Азійської футбольної конфедерації Мухаммед Бін Хаман. Журналісти The Sunday Times з'ясували, що Бін Хаман не входив до офіційної делегації, але саме він відігравав найважливішу роль у перемозі держави з Перської затоки. І журналісти заявили, що просування було корупційним. По-перше, Бін Хаман запросив у п'ятизірковий готель у малайзійському Куала-Лумпурі 25 лідерів африканських футбольних асоціацій і взяв усі витрати на себе – 200 тисяч доларів. І ми ще не знаємо, що там було за зачиненими дверима. Результат – усі делегати підтримали саме заявку Катару. Звісно, кодекс FIFA забороняє будь-які грошові подарунки, які можуть вплинути на учасників голосування. Проте катарський функціонер не був офіційною особою заявки, тому нібито все чисто. Та головний козир катарці дістали за кілька днів до голосування. В Елісейському палаці тодішній президент Франції зустрівся з еміром Катару Теймом Бен Хаммадом Аль-Тані та тодішнім керівником УЄФА. Саркозі попросив Платіні підтримати заявку Катару, а як подяка, суверенний фонд цієї країни у 2011-му придбав футбольний клуб ПСЖ, інвестувавши в нього 2 мільярди доларів. Ну і ще цей канал заплатив непогані гроші за телетрансляцію у Франції. З 2012-го по 16-й – 607 мільйонів, з 16-го по 20-й сума зросла до 726 мільйонів євро. Ну і ще, Катар купив у Франції винищувачі на 14,6 мільярдів доларів. Платіні віддав свій важливий голос голови УЄФА за Катар. І, по суті, сам підтвердив все, у чому його звинувачували. За його словами, спочатку змагання планували провести у США, але за тиждень до вирішального конгресу Саркозі попросив Платіні віддати свій голос на користь Катару.
На тлі журналістських розслідувань про корупцію у найвищих футбольних кабінетах у грудні 15-го комітет ФІФА з етики відсторонив Блаттера і Платіні від роботи у футболі на 8 років. Перший аргумент – корупція. Про це говорить навіть директор організаційного штабу Євро-2024 Філіп Лам. Адже майже усі з 24 обраних офіційних осіб ФІФА, які дали право РФ і Катару на чемпіонат світу, пізніше дискваліфікували, покарали або притягнули до юридичної відповідальності. Про те, що із заявкою Катару не все так добре, стало відомо ще до фінального голосування у грудні 2010-го. За 3 місяці до цього інспекція ФІФА ознайомилась лише з віртуальними стадіонами до ЧС-2022. На той момент фізично готовим був лише один, але і він тоді не відповідав вимогам організації. І Катар корумпує не лише людей у високих кабінетах, але й простих вболівальників. Так, перед чемпіонатом світу Sky Sports з'ясував, що Катар запустив програму фан-лідерів, в рамках якої організатори ЧС забезпечуватимуть фанатам безкоштовне відвідування турніру в обмін на схвальні відгуки про досвід у Катарі. У досі це, звичайно, заперечують. Друга причина – загибель робітників і жахлива ситуація із правами людей. Катар за 12 років побудував 7 стадіонів, новий аеропорт, систему метро, дороги та близько сотні готелів. Навколо арени, яка приймає матч відкриття і фінал, фактично побудували ціле нове місто – Лусайл. Журнал Time випустив великий матеріал про те, що всі ці надшвидкі інфраструктурні проекти реалізовувались руками 2 мільйонів трудових мігрантів, тисячі з яких загинули від рекордної спеки. Підготовка до турніру, будівельний бум в одному з найспекотніших місць на планеті, зайняла більше 10 років. До цього Катар покладався на робітників, готових працювати за будь-яких умов. 2-мільйонна іноземна робоча сила – це переважно трудові мігранти з Непалу, Індії і Бангладешу. Тисячі цих робітників загинули за останнє десятиріччя, багато з них через погані умови праці, які стали ще більш небезпечними через надмінну спеку. Звіт Міжнародної організації праці показав, що лише за 2020 рік у Катарі на роботі загинуло 50 будівельників, 500 серйозно травмовані, а 37600 отримали дрібні або середні пошкодження. Катар всі звинувачення відкидає і заявляє, що з 2014 по 2020 загинуло лише 37 осіб, що нібито лише 3 смерті пов'язані з роботою, а не природними причинами. Натомість у звіті Amnesty International йдеться, що робітники масово не отримують зарплатню. Багато хто працював під примусом, а деякі несподівано помирали на роботі. У зв'язку з цими фактами 10 європейських футбольних асоціацій офіційно звернулись до ФІФА із вимогою надати конкретні відповіді щодо ситуації з порушенням прав робітників-мігрантів у Катарі. Ми визнаємо, що кожна країна має проблеми та виклики, і ми згодні з ФІФА, що різноманітність – це сила. Однак прийняття різноманітності та толерантності також означає підтримку прав людини. Права людини є універсальними і застосовуються скрізь. Однак нічого з цього не вийшло. Окрім дискримінації трудових мігрантів, у Катарі поширені інші випадки порушення прав людини. Як наголошують правозахисники, права жінок у Катарі системно порушуються. Вони не рівні із чоловіками, хоча Конституція країни стверджує зворотне. Ну а про права ЛГБТ говорити взагалі не доводиться. Просто треба глянути на офіційну позицію футбольних органів світу щодо цього питання, щоб зрозуміти масштаб прогибу. Саме тому поки не масово, але є випадки бойкоту турніру. Зокрема, відомий британський виробник крафтового пива запустив кампанію на знак протесту проти проведення мундіалю в Катарі. Компанія оголосила себе гордим антиспонсором ЧС, а турнір за допомогою гри слів назвала World Fuck Cup. Крім того, ця компанія опублікувала на сайті постери з лозунгами, присвячені цій акції «Їж, спи, корумпуй футбол». І спочатку Росія, потім Катар, не можемо дочекатись Північної Кореї.
Як і для Китаю, з Олімпійськими іграми для Катару чи С-2022 в першу чергу задоволення власних політичних амбіцій та створення позитивного іміджу через критику щодо порушення прав людини. Доха не пошкодувала на це коштів, при цьому будуючи інфраструктуру для форуму фактично з нуля. Встановити реальну вартість ЧС у Катарі поки неможливо, але вже зараз він є найдорожчим з усіх мондіалів. За деякими оцінками, його вартість може бути навіть більшою, ніж усіх попередніх разом узятих. Причиною невизначеності щодо суми є те, що переважна більшість мільярдів, які витратив катарський уряд, пішла на нефутбольну інфраструктуру, таку як система метро, міжнародний аеропорт, дороги, близько 100 готелів і об'єктів дозвілля. Значна частина цих інвестицій є частиною ширшого державного інвестиційного проєкту, відомого як «Катарське національне бачення 2030». Це величезна ставка на так звану м'яку силу, яка насправді виявиться збитковою у комерційному плані, що мало турбує Доху, враховуючи величезні енергетичні багатства півострова. Гроші для Катару безумовно не є проблемою. З 8 стадіонів 7 катарці збудували з нуля для ЧС. Уряд заявляє, що вартість їх будівництва 6,5 мільярдів доларів. Після завершення мундіалю країна з населенням всього 2,8 мільйона осіб не матиме потреби у такій кількості великих об'єктів. В уряді Катару розповіли, що 3 стадіони продовжать приймати матчі, але інші 5 будуть або демонтовані, або переобладнані для альтернативних цілей. Ну або їх місткість буде значно зменшена. Також Катар може використовувати нову інфраструктуру для того, щоб подавати заявки на проведення фіналів великих європейських турнірів у майбутньому, таких як Ліга Європи або Ліга Чемпіонів. Це продовження цієї м'якої сили. Що ж до доходів для Катару, то у Досі очікують приблизно 1,3 мільйона відвідувачів, які, звичайно, що принесуть гроші. Припустимо, що в середньому кожен відвідувач перебуває 4 дні і витрачає 300 доларів на день. Припустимо також, що звичайні туристичні та ділові поїздки не зазнають негативного впливу від очікуваних заторів, підвищення цін і проблем з безпекою. За таких припущень Катар отримує 1,56 мільярда доларів доходу. Звісно, Катар сподівається і на інші вигоди. Існує твердження, що за цією мегаподією спостерігатимуть мільярди людей по всьому світу, і вона підвищить популярність Катару на карті світу, стимулюючи туризм, зовнішню торгівлю та інвестиції. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube-канал «Економічної правди», ставте лайки, пишіть коментарі, залишайтесь з нами.